Створення безпечних умов перебування учнів в школі є одним із головних пріоритетів держави, а особливо зараз, під час війни в Україні. Одним із шляхів вирішення цього питання є створення класів безпеки у закладах освіти. Так, з початком нового навчального року такий зонований кабінет з'явився і у Смілянській школі номер 12. Клас був створений до 1 вересня, верніше, ще до прийомки школи. Так як в цьому виникла така дуже велика необхідність, адже безпека учнів – це найголовніше, що може бути в нашому житті. Ну і, можливо, війна, вона також підштовхнула до цього. І ми створили дуже велику базу електронних ресурсів, які є в даному кабінеті. Є велика кількість наочності. Кабінет був створений з нуля, він був капітально відремонтований, замінені вікна, двері, зроблений повністю ремонт, наповнено обладнанням, і він дає можливості проводити якісні заняття для учнів саме в ігровій формі, у формі цікавих пізнавальних фільмів, у формі засідання таких груп, які можуть розглядати ті чи інші ситуації, вирішувати. Є дуже багато завдань, які створені для дітей, і кросвордів, які вони можуть розв'язувати, і лекбуків, з якими вони можуть знайомитись. Тобто створені всі необхідні умови. На відкриття класу безпеки завітали співробітники Черкаського районного управління ДСНС. Вони разом із командою дружини юних рятувальників пожежних вогнеборці цієї школи провели урок безпеки. Хто знає, навіщо в пожежному щиту лопати, відра, ломики? Знаєте, каже? Він для того, щоб наливати воду і тушити вогонь. А що пожежне відро конусоподібне, хто знає? Ніхто? Щоб розбивати взимку, наприклад, лід, або якщо в приміщенні розбивати вікна, двері. Ну так же само нам потрібні і топори, щоб, наприклад, якщо завалить чи ще щось, щоб ми могли розбити і евакуюватись. Команда юних рятувальників даного навчального закладу охоче приєдналась до інформаційної роботи із меншими школярами. Вони разом з співробітниками ДСНС повторювали з дітлахами алгоритм дій під час сигналу повітряної тривоги і надзвичайних ситуацій, правила пожежної безпеки, мінної безпеки. Якщо ви десь гуляєте в лісопаркових зонах, наприклад, десь в лісі, на полі, і ви знайшли підозрілий вам предмет, що потрібно робити? Поліцію. Ну, позвонили. А далі які ваші наступні дії? Треба казати, що тут якийсь невідомий предмет. Правильно. Вибухонебезпечні предмети, вони бувають різні. Наприклад, протитанкові міни, ручні гранати, снаряди. А це настояче все? Да, і бачиш, манекен. Да. Якщо ми гуляємо десь на подвір'ї, і ви побачили якийсь предмет, схожий на вибухонебезпечний, то потрібно дзвонити 101 або 102. Не брати руки, не торкатися, відійти на 10 метрів. У даному класі безпеки є і зона психологічного розвантаження. Вона спрямована на збереження психічного і ментального здоров'я дітей. Більший акцент зроблений на арт-терапевтичний напрямок. На думку психологів, для дітей цієї вікової категорії це підходить найкраще. Карти, з якими можна працювати, проводячи асоціативний ряд, таким чином спрямовуючи на зниження тривожності діток, на підвищення гармонійності і також зверніть увагу на конструктор, він також для розвитку м'якої моторики рук, що сприяє зниженню тривожності і покращення психічного стану і здоров'я наших діток. У класі є роздатковий матеріал, наочність, розраховані на різний вік школярів. Тут можна і в ігровій формі опрацьовувати навички безпечного життя і проводити більш серйозні тренувальні заходи. У класі зібрана і велика фільмотека із підбіркою дуже змістовних роликів і фільмів на теми, пов'язані з правилами безпеки.